Моряк моряка. Бачу здалека. А що це за місцина? Планета Земля. А всередині чи ззовні? До гори Дрину. Як завжди було під час цієї клятої війни. Нехай вас налякають війни. Вони трапляються частіше, ніж люди хочуть. А ваша мудрість аж надавно вже мені знайома. Деякі речі в цьому житті завжди незмінні. А чи переправити мене на інший бік? А чи маєш ти копійчину, чоловіче? А вже ж! Затис її між зубами. Тоді гаразд. Слухай, ну я ж теж колись був моряком. Справді. Так? Далеченько, правда, звідси, під полярним колом. Як я чув, то там добряче холодно. Ти ж собі уявити не можеш наскільки. І там панує темрява. Слухай, так яка різниця? Я ж вже звик до таких умов. Отож смішні ж ви люди. Завжди мені розповідаєте якісь героїчні історії. Слухай, та на кого ти говориш? Я ж моряк. Ти новоприбулець. Отак мені здається. Іноземець, як я бачу. Ну так. Біженець. Солдат. Солдат. Во славу Геркулеса! Що привело тебе сюди? Слухай. Я ж не тутешній. Це я вже чув. Що привело тебе сюди?
що, ну десь на тому березі, в північному районі Амстердама. Тобі здається, ніби ти в Амстердамі? Ну, звичайно. Ну, де б ще я був такий веселий, прости господи. Я не Господь. Та то я так. Жартую. Приємно чути. І як же зветься наречений? Німець. Той, що в народній казці літав із дикими гусьми? Ні, я думаю, якийсь інший. Мудріший трошки. Добре. Слухай, ти розкажи краще, як там взагалі життя? Ціни, мабуть, все ще зростають. А як там. Як воно? Ціни курси валют. Слухай, та ще я ж не знаю. Я вже далекий від тих справ. А кажуть, наразі важко накопичувати капітали через нестабільність ситуації. Що? Ну, так написано. Наразі важко накопичувати капітали через нестабільність ситуації. Та ні. Навпаки. Зараз це мить розлітається за дешево. Як же це так? Державні службовці, заробітня плата, маєтки, будинки, людське життя, все вмить руйнується і розлітається за безцінь. Практично завдання. В якій це ти країні так живе? В Україні. Я знаю. Там жирні ґрунти, багата земля, красиві люди. Війна понищувалася. Війна проти кого? Ну, в Європі же багато різних племен. Росіяни на нас напали. Хто? Ну, росіяни. Ну, кацапи. Москалі. Орки. Ордостан. Орда. Орда? Не та вона. Слухай, ну а здалеку вони прийшли, щоб зайти так далеко? Отож наші прокляті сусіди. Наші ж прокляття. Трапляється ж таке. І ти воював. Та ж я все ще й воюю. І як там? Важко? Ну, їх більше, ніж нас за кількістю. А вам вдається їх зупиняти? Та ж так. Ну, сьогодні вранці, наприклад. Так. Постільки їх чимало там. А, ну. Що ще спитати? Але, ну, а що з тобою трапилось цього разу? Хер його знає, сам не знаю. Якийсь спалах світла, я щось лечу, хер знає куди, лечу, не знаю. Щось кудись лечу і потім... Чим я тут? Боляче, мабуть, було. Та ні. Навпаки, я був радий, бо понищив тих ворогів. Ну, не всіх, звичайно, поки що. Але це ненадовго, повір. Мої брати ще там, і вони скоро закінчать нашу справу. Ось побачиш. Було вам важко стояти проти ворога? Ну так. Взагалі, знаєш, війна це важка штука. Ну, а вас виводили там, на відпочинок з лінії фронту? Були ротації, звичайно. Що? Це коли вас виводять з передньої лінії на задню. Але це було ненадовго. І вас знову повертали на лінію фронту без повного відновлення сил? Ну, і воно трапляється, так. Слухай, ніхто ніколи не буває щасливий, знаєш?
І взагалі це зовсім не залежить від того, що насправді сталося. Ось, наприклад, одному з моїх братів дали відпустку на 7 днів, і він поїхав на Буковину до себе додому, з передової. І що ти думаєш? Там він тепер повинен ховати брата своєї дружини, якого вбили росіяни на тому ж самому фронті, звідки поїхав він. З-під Донецька. Яке сумне співпадіння. В світі не буває співпадінь, чуєш? Війна йде за нами, куди б ми не пішли. Ми тримали позиції в Донецькій області, в селі, де народилася ще моя бабуся. Моя мати виїхала звідти, коли їй було 13, і нас з братами вона вже народила на Буковині. І що ти думаєш? Нас тепер було кинуто захищати село, де народилася ще моя бабуся від нападу рашистів росіян. А бабуся розповідала мені, як її брати ще захищали той Донбас від фашистів німців. І от скажи мені, хіба щось змінилося з тих пір? Ні, все. Прийми мої співчуття. Тя. Ну, то може статися невдовзі, що твоєму братові доведеться ховати тебе, ну, під час його короткої поїздки на батьківщину. Та все батьківщина, ти розумієш? Усе, блядь, батьківщина! І Буковина, і цей здьобаний Донець! І взагалі, з якого це чудо братові мене ховати? Спочатку вони повинні мене вбити, щоб поховати. Ну так я ж ще живий, це ж очевидно. Ну, я лиш припустив. Слухай, знаєш, не роби припущень під час війни, а йди і воюй. Взагалі, чому це брат має мене ховати? Та це ж маячня якась! Все, вибач. Вибач, чоловіче. Ти ж знаєш, язик же без кісток, як то кажуть. Я ж нічого не маю проти тебе особисто, брат. Я лише проти того, щоб мене хтось вбив. Ну і відповідно проти того, щоб мене ховали. Ну так. Ну і все. Є в цьому правда. Ну, трошки є. Слухай. Ти балакучий, а я люблю побалакати. Як і всі моряки. Так точно. Ага. Погнали в картішки. Слухай, а ти ще з кимось розмовляєш? Окрім мене. Ну, буває, але знаєш, всі такі мовчазні, не балакають. Приємно. То ти, виходить, знайшов схоже на себе, так? Ну, поліглота, так. Ну, можна щось сказати. типу того. Так. Язичника. Да, ну, не завжди, знаєш. Слухай. Ти все ж таки зустрічав таких, як я? Ой, були ще й гірші. Знаєш, якось мені тут трапився хлопець на ім'я Тузітала. Оповідач історій. А, Тузітала? Тузітала. Слухай, так я знаю це ім'я. Справді? Так, і насправді це псевдонім. Ім'я в нього... Ну, скажи ти, я скажу. Ну, які в нас є Роберти? Роберт його звати. Роберт... Ні-ні-ні. Льюіс Стівенсон! О! Льюіс Стівенсон, так.
Ти читав його книжку? Я читав. А? Да? Ага. Давно, правда. І то одну. А. В школі. О. Скорочено. М. І то 3 сторінки. А потім заснув. А що таке книжки? Ага. Стоси списаного паперу. Купи гордощ. Ні, ну він книжки писав зачетно, треба сказати. Класні. Класні, круті книжки. Ну, приблизно таким же він був оповідачем. Так. Ну, напевно, колись був. да. Ну, коли він тут зустрічав. Ага. Слухай, то це ти вирішуєш, кому залишитися, а хто йде далі, так? Ой, да. Не зовсім, знаєш. Я можу лише так. Притримати. Більше нічого. Ну, це теж непогано. Ну, це теж непогано, знаєш. Да. Знаєш, хочу тобі сказати. А. Чесно. Хоч ти мені ще нічого хорошого сьогодні не зробив, Угу. але класний ти мужик. Ну, як і всі люди. Ой, не завжди. Ой, та ладно, не завжди. Не завжди. Всі ми маємо друзів, сім'ї, а з ними ми завжди гарно поводимося. Згоден. Наш обов'язок диктує нам нашу рішучість. Так. Тільки який голос?
наприклад, це перевозити людей і покласти. Ну, поплаче небагато, здебільшого люди. Знаєш, вони приходять сюди завжди такі маленькі, невинні, зі своїми іграшками, і вдягнуті завжди так дивно. Слухай, ти теж це помітив? Ну, я це помітив. Слухай, то вони такі всі голі, ніби, я не знаю, купатись зібралися. Так. Слухай, це ти придумав? Це я Ну придумав. чому я чому я не сумніваюся, що ти придумав? Ну, звичайно, це ти. Так. Ну, всі окрім мене, звичайно. Зі мною ж ти розмовляєш. Ну, Ну, скажи, що ти зі мною розмовляєш. ти моря. Моряк моряка. Бачу Здалека. Не треба! Дякую, звісно. Тобі допомогти? Ні, дякую. Моряк. Так, я моряк. Хоча, знаєш, тепер я морпік. Моряком вухнувся. Слухай, розкажи, куди ви плавали там, що бачили? Взагалі, рибальські путини, вони могли бути і по півроку у нас, і по 9 місяців бувало, так. Ну, переважно ми ловили ментая на півночі. Там риба, звичайно, любить жити. Слухай, ну ви ж не тільки на північ запливали. Ну, залежно ж від вітру, так? Ну, так. Ми плавали і проти вітру. Та ну. Жартуєш. Ні, почекай. Як тільки вітрило ловить вітер, Ну, то воно за собою тягне весь корабель. ну, в принципі, так, але тепер машини рухають кораблями, так. Машина. Ти і цього не знав. Слова твої туманні. Брате, тепер машини керують кораблями так, що хоч на місці розвертайся. Я знав. Я знав, що нічого доброго не вийде з цих винаходів. Особливо з машинерії. Ну, в принципі, так. Але знаєш, не завжди. Тобто не будемо загальнювати, давай. Ось. А от ядерні бомби, брат, от то чисто звук. Бомби? А як вони виглядають? Як би тобі пояснити? Ну, грецький вогонь, знаєш? Ну, маєш знати. Чи я знаю грецький вогонь? Я не знаю, чи ти знаєш. Я знаю Ну, грецький ти вогонь. знаєш грецький вогонь. От, уяви собі вибух одночасно мільйонів плечів з грецьким вогнем. Так ось це ще гірше. А хто ж тоді рухає машини? І ще скажи, що пара. Брате, паливо у нас зараз називається соляр. Є ще слово дизель, але я більше люблю соляр. Соляр? То сонце усе ще існує? Ну, існує, звичайно. І паливо нещадно на півдні України. Почекай. Тепер відповідай повільно. Виходить. Немає вітрил на щоклах? Немає вітрил на що. А весла? А весла є. Але їх використовують для спорту, не для роботи. Приємно чути. Знаєш, ні, все ж таки приємно, що у вас же стільки винаходів, прогрес, але ви не забуваєте про весла. Оскільки прогрес нас і вбиває. Ну, це логічно, якщо так. Але завдяки винаходам ти прожив відносно легке життя до цього. Ну, певною мірою. Ну так, так. Ну як певною мірою? До цієї межі. Ну слухай, до цієї межі взагалі все було. Ну, до мене, Я да. хоча б знав, де я знаходжусь. Ну, Це взагалі треш. слухай. Я можу тобі дещо сказати, але ти ніколи. Ну я постараюсь. Я можу і не взяти на борт деякі душі. Ну, я можу їх
Ну знаєш, я вже не поворотки, старішаю, вже зі, нічого не бачу. Чекай, так, чекай. А як до цього ставиться твоє час? Ой, їх там так багато. Вони як загуляють, то забувають і свої закони, і свої правила, і свої заповіді. А ще мені не подобається. Скажи, Що мене поставили до праці в цій темі. я знаю, про що ти говориш, брате. Я розумію. Розумієш? Я розумію тебе прекрасно. Угу. Ти знаєш, на півдні України земля, вона мов камінь. А нас постійно примушують обкопувати техніку по повному розряду. Ти взагалі танки колись бачив? Ну мені Леонардо малював тут. Коротше, 4 метри заввишки. Мгм. Ти взагалі уявляєш, яку це яму потрібно викопати? Ну, Ну, я розумію, що ти не уявляєш, ну, велику яму треба викопати. І от скажи мені, будь ласка, для чого це робить? не знаю. А для того, щоб на наступний ранок нас повезли на іншу позицію досипати. І тебе це дратує? Все чудово. От тільки скажи мені, якого хріна нас змушують копати капоніри саме напередодні маршу? Немає логіки в таких наказах. Логіка, брате, не стосується. Довше. Ти звідси. В якому сенсі? В прямому. Послухай, чому не маю йти? Взагалі, чому так грубо? Ми ж здається, вже про все домовились. з тобою. Про що? Ну, про те, що ти перевезеш мене на інший берег. Я? Та ти що, та я навіть своєю ногою того берега не торкався. Тож я тепер маю повернутися в те пекло, де я був вже двічі знову, чи що? Ой, не знаєш ти пекла, хлопче. А ти звідки знаєш? Послухай, ти головне не хвилюйся. Наприкінці життя все буде чудово. Давні греки це знали краще за нас. А наші люди нам кажуть, що на нас там чекає тільки біль. Та ні, кажу ж тобі, наприкінці життя людина відчуває екстаз. Що? Екстаз! Який екстаз? Що ти мелиш взагалі? Екстаз це секс! Секс це екстаз! А це взагалі не екстаз, я тобі Ні, скажу. наприкінці життя людина відчуває полегшення, наступає момент радості і щастя. І ти тепер хочеш мене позбути мого щастя. Ну, Валюй. Валюй. Я тобі не вірю, брате. Я тобі не вірю. Ти брешеш, нічого не буває так просто. Ну чого ж просто? Чого ж просто? Якби ти тільки знав, скільки наразі ангелів рвуть на собі волосся, аби ти повернувся назад. Та йди ти нахер, блядь! Яке волосся, які ангели! Грайтеся тут собі в ангелів і демонів! Мені тут було так добре! Так, я тут головний, і я не дам тобі загинути там у темряві. Та я ж повинен! І все. Іди туди, де ти потрібен. Скажи ще щось. Старайся вдвічі краще, ніж зараз. Що би не було, роби усе
з того боку. Кажуть, що там вони відчували себе краще, ніж тут. Ну, цей світ не ідеальний, чи не так? Ваша правда, док. Можливо, тому вони і хочуть бути там. Можливо, там вони відчувають себе як вдома. А ми тут в гостях. От і срака цей коров. Повернув іще одне. І це вже не вперше. І не останнє.